Окупаційні ватажки Криму бідкаються через новий підрив залізниці. Цього разу в районі Феодосії. Окупанти миттєво та дуже точно встановили причини вибуху, дослівно втручання сторонніх осіб. Повідомили, що троща шляхів завадила лише кільком електричкам на Владиславівку. А вже за кілька годин окупаційна влада звітувала про нібито відновлення руху потягів, але поки переконливих доказів не надали. Натомість цілком можливі облави та затримання за новою справою про диверсію. Наріман Джелял має проблеми з ногами через нестерпні умови в ізоляторі. Перший заступник голови Меджлісу скаржиться на варикоз і набряклість ніг, повідомила його дружина Лівіза Джелял. Усе через тортури, які бранець витримує вже 40 днів. Щодня у Сімферопольському СІЗО номер 2 його змушують стояти по 16 годин з 6 ранку до 10 вечора. Забороняють сісти чи прилягти на ліжко, каже Лівіза Джелял. Нагадаю, що першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла разом з братами Азізом та Асаном Ахтемовими схопили ще у вересні 2021 року. Бранців звинуватили у нібито диверсії на газопроводі, що живить військову частину окупантів під Сімферополем. Минулого року Джеляла засудили до 17 років колонії, а Асана та Азіза Ахтемових – до 15 та 13 років з величезними штрафами. Росіяни лаштують оборонні рубежі біля Перекопу. Вочевидь, готуються до можливої спроби українських військових зайти у Крим, припускають у британській розвідці. У свіжому звіті Міноборони Сполученого Королівства зауважують, що окупанти вважають утримання контролю над півостровом найвищим політичним пріоритетом. Тому облаштовують протяжну зону оборонних споруд довжиною 9 кілометрів лише у 3,5 кілометрах на північ від Армянська, на вузькому перешийку, що сполучає Крим з Херсонщиною. Ретельно продумані загородження – чергове свідчення того, що російські ватажки вважають цілком можливим прямий наступ українського війська для звільнення Криму. Можливий підрив окупантами заводу «Титан» спровокує катастрофу міжнародного масштабу. Світ має тиснути на Росію, щоб унеможливити трагедію, заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, вже є випадки, коли жителі півночі Криму, навчені аварією на «Титані» 2018 року, залишають домівки, щоб уберегтися. Гуменюк наголосила, що українські сили оборони відстежують активність ворожих військ навколо кримського «Титану» та завезення вибухівки на територію. Якщо порівнювати шантаж і приведення в дію техногенної катастрофи, пов'язаної з Каховською ГЕС, то це було більш локальна така ситуація, що пов'язана з заводом «Титан». Вона вже буде мати міждержавний характер, тому що за оцінками фахівців зона ураження може дістатися і інших країн, зокрема Туреччини, Румунії, Молдови. І це має непокоїти керівництво і цих країн також і посилити міжнародний тиск. Впродовж попередніх 3 тижнів українська розвідка попереджає про мінування росіянами кримського «Титану» в Армянську. Відомо, що на холодильному обладнанні заводу використовують близько 200 тонн технологічного аміаку. За останніми даними партизанського руху «АТЕШ», на підприємстві вже перевіряли систему сповіщення та продовжують збирати списки членів родин співробітників «Титану» та членів місцевої окупаційної адміністрації.
Сполучені Штати підтримуватимуть усі зусилля України для повернення окупованих територій. Цим відповіли у Пентагоні на погрози російського міністра оборони Сергія Шойгу. Той пообіцяв удари по так званих центрах ухвалення рішень в Україні в разі атак на об'єкти росіян у Криму. Уточнив, що йдеться про ракети Storm Shadow та HIMARS. Мовляв, вважатиме це утягуванням США та Великої Британії у війну. Вашингтон у відповідь укотре нагадав, чий насправді Крим. Ми продовжуємо надавати підтримку Україні та зобов'язалися робити це стільки, скільки буде необхідно в їх боротьбі за повернення своїх територій. Як ми не раз говорили з цієї трибуни, Крим – це Україна. І українці роблять усе можливе на полі бою, щоб витіснити росіян зі своєї землі. І ми підтримуємо ці зусилля. Досвід Бердянська окупантів нічому не вчить. Вони формують Азовський військово-морський район у складі Чорноморського флоту. Його облаштовують в окупованому Маріуполі, інформує Центр національного спротиву. До 1 липня росіяни хочуть перекинути туди частину кораблів Чорноморського флоту та Каспійської флотилії. Фахівці припускають, що Азовський військово-морський район складатиметься з 8 кораблів і катерів і 16 суден підтримки. Зокрема, йдеться про малі ракетні кораблі «Циклон» та «Аскольд», які проходять випробування, «Амур», який ще будується, морський тральщик «Ковровець» та інші кораблі. Сумарний ракетний залп 3 малих кораблів 24 калібри, додають у Центрі нацспротиву. Там стверджують, що наше підпілля роздобуло і списки особового складу ворога.